Мої вітання усім, хто зараз з нами. За подіями понеділка, 28 квітня, стежили наші репортери. Якими вони були, дивіться прямо зараз. Хто винен у подорожчанні хліба? Люстрація суддів по Вінницьки. З Гаврищівки до Анталії. На Вінниччині подорожчав соціальний хліб. Ціна піднялась на 6%. Виробники пояснюють, на ціну вплинула вартість палива, газу та зерна. Останнє подорожчало на третину. Скільки коштуватиме бухінець та де його придбати, знає Вадим Потатуєв. Соціальний хліб подорожчав на 6%. Все через трейдерів, які підняли вартість зерна на третину. Європа відмінила ввізні мита на сільгоспродукцію. Зернотрейдери відреагували одними з перших і почали масово вивозити свою продукцію за кордон. Чим і спровокували підняття вартості зерна в Україні. Підігріло ціни і подорожчання палива та газу. На Вінниччині найбільшим виробником є концерн «Хлібпром». Зі слів їхнього представника Юрія Галика, ціну на соціальний хліб довелось підняти, бо виробництво такого сорту для підприємства стало збитковим. Збільшення виробництва соціальних сортів хліба не планується, але незважаючи на збитковість виробництва соціального хлібу та поступове падіння споживання хлібобуличних виробів в Україні, наша компанія не зменшує обсягів виробництва соціального хлібу. Обласна влада, в свою чергу, запевняє, виробництво соціального хліба збільшать. Для цього потрібно запропонувати концерну зерно за нижчою ціною. Ми зараз опрацюємо з нашими місцевими виробниками зерна, в кого які залишки залишилися станом на сьогоднішній день, для того, щоб не в зернотрейдерів, а напряму у сільгоспвиробників Вінницької області концерн «Хлібпром» міг закупити зерно для своїх потреб. Вже віднайшли майже 3000 тонн зерна по некомерційній ціні. На початку травня соціальний хліб продаватимуть в усіх районах області. Тоді ще оприлюднять список магазинів, де його можна буде купити. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Завищує ціни на продукти. В антимонопольному комітеті провели відповідний моніторинг і надіслали рекомендації 18 найбільшим торговельним мережам. Там впевнені, для росту цін на харчі економічних підстав немає. Але в той же час за 3,5 місяці вони стрімко повзуть вгору. Так, при підвищенні оптової ціни на цукор на 20%, в роздріб його продають на 30% дорожче. На цибулі в супермаркетах накручують більше, ніж вдвічі. Картоплю реалізують майже на 15% дорожче за відпускну ціну. Схожа ситуація із молоком та курятиною. Якщо газ буде по 285 доларів за тисячу кубів, Україна одразу погасить 2-мільярдний борг перед «Газпромом». Якщо Росія далі тиснутиме високими цінами, Київ шукатиме правди у Стокгольмському суді, заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Між тим, у МВФ допускають погашення українських газових боргів за рахунок кредиту Міжнародного фонду. Нагадаємо, російський «Газпром» вимагає за поставлений до квітня газ 2 мільярди 200 мільйонів доларів. Окрім того, висуває «Нафтогазу» рахунок за недобір блакитного палива у минулому році. Свої збитки монополіст оцінює майже в 11,5 мільярдів. У Вінницькому суді той самий голова. Феміда знову не наважилась зламати традиції. Слідом за господарським та апеляційним у міському суді обрали того ж керівника, який очолював установу до прийняття закону про люстрацію. Андрія Михайленка, нового старого очільника, обрали колеги таємним голосуванням. Визначалися з 3 кандидатур. Вдалося це зробити тільки з другої спроби, адже 14 квітня через відсутність кворуму голосування не відбулось. За такою процедурою голову суду обрали вперше. До появи люстраційного закону всі призначення погоджували в Києві, а кандидатуру голови затверджувала Вища рада юстиції. Це ще не все. Далі у випуску ми розкажемо про таке. Студенти з Криму та Сходу масово перебираються у Вінницю. На блокпостах стріляють. Лебедине озеро за мир. На Гнівенському шосе міліція затримала 20-річного чоловіка, в автомобілі якого знайшли наркотики. 12 фольгових згортків з білим порошком, марихуану та амфетаміни, а також пістолет 9-мм калібра. До речі, сам власник авто був у стані наркотичного сп'яніння. Наразі міліція з'ясовує, звідки у хлопця наркотики та його ринок збуту. Той же день на блокпосту на в'їзді в СМТ «Чечельник» водій на підпитку влаштував стрілянину. Його зупинили для перевірки. Від тесту
на алкоголь водій відмовився і затіяв бійку з представником самооборони. Ті саме чергували на блокпості разом з правоохоронцями. Після чого дістав травматичну зброю та вистрілив в спину самооборонівцю. Поранення виявилось незначним, а от 52-річного стрілка затримали. У затриманого вилучили зброю, яка знаходилась в нього на законних підставах. Це зареєстрований пістолет для відстрілу гумових куль. Його доставили в райвідділ згідно статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. За даним фактом відкрито кримінальне провадження, хуліганство із застосуванням зброї відповідно до частини 4 296 статті Кримінального кодексу України. За такий злочин передбачено покарання від 3 до 7 років ув'язнення. Студенти з Криму масово перебираються довчатися у Вінницю. Стосується це здебільшого медичного університету. Щоправда, дехто з кримців не має необхідних документів для переводу, не віддали в тамтешніх вишах. Утім, в Вінницькому медичному таким не відмовляють, беруть усіх. Більше про це знає наша Тетяна Орлова. Студенти, що перевелись із кримських вузів, отримають стипендію наприкінці травня. Таких у Вінниці близько 30. 24 з них зараховані до медичного університету. Це кримчани та жителі інших областей України, що навчались на півострові. Приїхала з Кримського медичного університету, так як не залишали мені бюджетного місця у зв'язку з політичною ситуацією. Мені близько, я з Хмельницької області, а по-друге, тут університет хороший, база хороша. Люди також приємні. Жалко було їжати звідти, але тут нам також подобається. Прийняли люди добре. Розселили переведених у місцеві профілакторії та гуртожитки. Домовившись про розбіжності в програмах, студенти одразу ж приступили до навчання. У виші звикли до іноземців, тож з адаптацією українців з інших регіонів проблем не було. Нові люди – це завжди цікаво, там спілкування з людьми з зовсім іншого регіону, з якими ми ніколи не мали таких особливих зв'язків, в принципі. От, з іншого університету також дізналися про якісь їхні традиції, про їхній порядок навчання. При переведенні пільги та форми навчання збережуться. Керівництво медичного університету каже, здивувало те, що кримським студентам не видали усі необхідні документи. Ми оформляли переведення, а потім уже відповідно наш університет давав відповідно до юридичного права всі запит на Кримський університет, щоб вони вже потім поштою висилали всі підтверджені. Деякі студенти приїхали, мушу сказати, просто студентським квитком. Збільшення потоку бажаючих навчатись у вінницьких вузах очікують влітку, після закінчення весняного семестру. І не лише з Криму. Охочі навчатись у Вінниці вже є у Запоріжжі, Дніпропетровську та інших містах сходу і півдня країни. Тетяна Орлова, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». В Росії блокують українські сайти. Це підтвердили в управлінні Генпрокуратури Федерації. Мовляв, рішенням Роскомнагляду закрили доступ до ресурсів, на яких українські націоналісти закликають до проведення масових протестів в Росії. Про які саме сайти йде мова, у Москві не уточнюють. Повідомляють лише, що наразі більш як на 10 українських ресурсах зафіксували заклики до протестів. А кількома днями раніше в Росії заблокували доступ до деяких українських груп ВКонтакті. З Гаврищівки до Анталії, починаючи з 7 червня, із Вінниці курсуватиме чартер до популярного турецького курорту. Квиток у дві сторони вартуватиме близько $300 США. Щосуботи пасажирі возитимуть на Боїнгу 737 та аеробусі 320. Нагадаємо, турецькі туроператори обіцяли знизити ціни для українських відпочивальників на 10-20%. Нині тиждень у тризірковому готелі Анталії обійдеться в $300 на людину. Чотиризірковий – від 400. Якщо наші туроператори не зможуть надати літак за туристами, його прийшлють з Туреччини. Тамтешні готельєри готові запропонувати ексклюзивні ціни для вінничан. Ми, як турецька сторона, повністю підтримуємо цей проєкт і будемо дополнительно давати дотації, щоб ваші ціни були конкурентоспособні. А це означає, що дуже немаловажно. Тепер, наша сторона, принимающая сторона, чем отличается от других операторов. Мы не работаем с русским рынком.
Мистецтво заради миру під таким гаслом на Вінниччині пройде 13-й міжнародний фестиваль імені Петра Чайковського та Надії Фонбек. Вінничани вперше побачать знамените Лебедине озеро у виконанні Національного академічного театру опери та балету. З 11 по 16 травня шанувальників класичної музики розважатимуть колективи та виконавці з України, Польщі та Литви. Частину грошей від продажу квитків перерахують у фонд підтримки Збройних сил України. Організатори пообіцяли сюрпризи під час кожного концертного дня. Щоправда, через політичну ситуацію в країні відмовились приїхати артисти з Хорватії та Румунії. Урочисте відкриття відбудеться 12-го, так як ми дали в попередніх анонсах в афіші. Просто замість Яського симфонічного оркестру програму фестивалю відкриє Академічний симфонічний оркестр Хмельницької філармонії під керівництвом Сергія Леонова, заслуженого діяча мистецтва. Хороший, молодий, прекрасний колектив. Ми були на ювілеї філармонії, слухали його прекрасну програму. Я думаю, що це рівноцінна заміна. Це все, про що ми встигли вам розповісти сьогодні. Завтра буде більше, дивіться нас щодня. Час випуску новин незмінний о 19:00. Прогноз погоди завершує новини, а я дякую, що довіряєте. До побачення. У вівторок, 29 квітня, погода у Вінниці мінливо-хмарна. Температура вночі плюс 5, плюс 10, вдень трохи тепліше, плюс 16, плюс 21, місцями невеликий дощ.